Вітаю за вікнами. Тут я ділюся із вами новинами, які цього тижня зачепили мене найбільше і про які мені є що сказати. Почнімо. Звісно, я не можу пройти повз марші противників вакцинації, які відбулися у різних містах. Одразу уточнення. Я розумію, що є антивакси, які вірять у чіпування, і люди, які мають більш-менш адекватні побоювання, типу, що будуть погано себе почувати після щеплення. До речі, за даними ЮНІСЕФ, 42% нещеплених українців готові вакцинуватися за певних умов. От тільки на цих маршах більшість була явно не з їх числа. Спеціальний порошок. Мені говорять, дайте сертифікат. Руки зайві! Моя прививка! Дайте сертифікат! А чого ходимо? Ребята, потерпіть немножко. Ми а чого ходимо? Чого ходимо? За наше ви в реанімації були? Я була. Я була в реанімації. Вони хоч раз хтось в лікарні лежав, помирав від цього ковіду. Ви помирали, хтось з родичів у вас помер від ковіда? Уколоти! Какое? Тебе травят, тебе льют под подъезд. Под подъезд меня вылечили. Бог сотворил человека по своему образу и подобию. Но если модифицировать человека, то он уже не будет являться Божьим созданием. Я навіть не буду доводити абсурдність цих аргументів. Натомість розповім вам історію. Історію про хлопчика, який дуже хотів стати депутатом. Перший раз потрапити у Верховну Раду він спробував у 22 роки. Не взяли. Хлопчик взяв паузу і спробував ще. Знову не взяли. Тоді він спробував стати мером міста. Невдача. Знову похід на Верховну Раду і знову невдача. І мером іншого міста не беруть. Максимум, чого йому вдається досягти, так це отримати звання міського провокатора. Аж тут... Пандемія і масова вакцинація. Хлопчик, який раніше обіцяв своїм нечисленним виборцям боротися із незаконною забудовою, розвивати дошкільну освіту і, звісно... Це було про пенсії. Звісно, він розуміє, що коронавірус – це плацдарм. Задзвенів у солдатському рюкзаку генеральський жезл. На своєму ютуб-каналі він починає постити відео про якісь підозрілі автоцистерни, які щось розпилюють по місту. Друзі, я знаю, що вам видно. Дивіться, з боку видно, як розпилює. Що ж вони розпилюють? От гади. Про вишки 5G замість сотень переглядів, як було раніше, починає збирати тисячі. Збільшується кількість підписників у соцмережах, вже навіть можна банківську картку вказувати, аби скидали гроші на подальшу творчість. Його звати Остап Стахів, і він один із найвідоміших розповсюджувачів фейків про пандемію в Україні. Його неодноразово блокував Фейсбук і ловили на брехні фактчекерські організації. І, звісно, саме Остап Стахів став одним із координаторів маршів противників вакцинації, який відбувся у Києві. Словом, так близько до Верховної Ради Остап ще не підбирався. Будемо сподіватися, що й не підбереться. І у мене погані новини для товаришів, які заробляють собі рейтинги на антивакцинаторстві. 62% українців погоджуються із тим, що щеплення проти ковіду треба робити. Це дані свіжого опитування ЮНІСЕФ. Половина ж тих, хто не хоче вакцинуватися, називає кілька причин. Одна з них – страх перед побічними ефектами. Окей, а як вам отакі побічні ефекти? Анемія, тромбоцитонімія, асептичний менінгіт, синдром Стівенса Джонсона. Знаєте, який препарат викликає таку побочку? Ібупрофен. О май гад! Це пігулки, які входять у топ-3 ліків, що їх українці купують в аптеках. Але чи чули ви коли-небудь, щоб у людини після прийому ібупрофену виникав асептичний менінгіт? Це дуже рідкісний побічний ефект, але гіпотетично можливий. Чи перестанете ви після цього купувати і пити ібупрофен? Чому ж тоді з вакцинами така логіка не діє? Так, у вакцин справді є гіпотетично можливі тяжкі побічні ефекти. Утім, ризик тяжко захворіти на ковід і померти від нього зовсім не гіпотетичний. До речі, ймовірність виникнення тромбозу після щеплення AstraZeneca приблизно така ж, як виникнення синдрому Стівенса Джонсона після прийому ібупрофену.
Слово року – це вакс. Принаймні, так вважають укладачі Оксфордського словника. Вони порахували, що у 2021-му це слово вживали у 72 рази частіше, ніж рік тому. Це в англомовному світі. Росіяни, може, теж хотіли вакс, але у них є тільки спутник. І саме спутник став словом року у Росії. А на вашу думку, яке слово 2021-го може бути для України? Пишіть у коментарях. На Тернопільщині жінка викинула новонароджену дитину, замотала у пакет і лишила на території покинутого заводу. Якби не 14-річна дівчина, яка випадково цей пакет знайшла, дитя б загинуло. До лікарні хлопчика привезли із переохолодженням. Поліція знайшла жінку. Їй 31 рік, і кинутий хлопчик – її п'ята дитина. Свій вчинок породіля пояснила після пологової депресії. Та ладно, може хтось сказати, яка там депресія, ти дітьо викинула, мати зозуля. Ніхто його знає, може ця мама і справді неблагонадійна. Але післяпологова депресія – це не просто поганий настрій. За статистикою, з нею стикається до 15% породіль. У цьому стані жінка не відчуває любові до дитини, переживає тривогу та панічні атаки. Вона може заподіяти серйозної шкоди собі або немовляті. І це не її вибір. Зусиллям волі вибратися із цього стану жінка не може. А через стигматизацію цих почуттів, бо ж з кожної праски несеться, що материнство – це такий прекрасний досвід, ти просто зобов'язана бути щасливою. Жінка боїться поговорити з близькими про те, що насправді відчуває. А відчувати вона може себе ненормально. Але ж вона нормальна, це просто хвороба, яка лікується. І усе, що треба, це аби рідні були поруч і допомогли. І тоді викинутих дітей буде менше. За цими виборами спостерігала вся країна. Десятки тисяч людей взяли участь у голосуванні. Головні суперники – досвідчений кандидат, який уже перемагав у виборах, та новачок, чиї участі взагалі ніхто не очікував. Скандали, сварки у соцмережах, звинувачення у фальсифікаціях від прихильників обох таборів – усе це, як завжди, супроводжувало вибори «Пташки року» у Новій Зеландії. Це змагання проводять уже 16 років, аби привернути увагу до місцевих видів птахів. У нього тисячі і тисячі прихильників, як у Новій Зеландії, так і за кордоном. У пташок є передвиборчі штаби, сторінки у соцмережах, усе по-справжньому, навіть фальсифікації. Торік, коли перемогла папуга Какапо, 335 голосів прийшли з Росії. Новозеландці запідозрили хакерську атаку. Какапо, до речі, балотувався і цьогоріч, але на другий термін його не обрали. Переможцем став аутсайдер Кажан Пека Пека. Чому Кажан став пташкою року? Організатори трохи змінили правила і допустили його до участі. От приємно все-таки знати, що є на світі місця, де головна політична інтрига – це хто стане пташкою року, а природоохоронні ініціативи збирають десятки тисяч фанатів. Якщо погоджуєтеся, ставте лайк, підписуйтеся і побачимось!